Стратегиста 53 килограмма валовой категории на грузинской подвеску Никита. За второе место Матвиенко Артем. И приміт у цій вагові категорії 53 кілограми Ілля Лісовик. За третє місце у вагові категорії 58 кілограмів наворожується Анна Шкурко. За друге місце Поліна Бондар. І за перше місце Дар'я Андрієва. Вагова категорії 58 кілограмів. Дарина Артюк, а за перше місце